Доброго вечора, шановні українці, Доброго вечора, шановні глядачі, з вами, український історик та журналіст Яршовець. Проблема України в тому, що проста людина зараз просто не захищена, незахищена від слова зовсім. І з простим українцем можна що хотіти, то і робити. І роблять. І ні Конституція, ні закон, ні влада, ні поліція. Не захищає і не захистить. Навпаки, поліція часто густо стає співучасником злочину злочинів. Довести вам, будь ласка, скільки відео, коли невідомі в камуфляжі просять пройти в автобуси, в свої буси українців, просять їх вийти з тролейбусів вже з автомобілів своїх, чи коли вони йдуть на дорозі, під'їжджають і просять. В камуфляжі, в балаклавах, закриваючи обличчя, що це ж порушенням є закону, просять пройти і кудись поїхати. І часто густо при цьому стоять поліцейські. Стоять і ще беруть в цьому активну участь. А це ж є порушенням закону закону України про поліцію. Насамперед. І на це ніхто не звертає уваги. Не звертаю уваги на те, що простий українець фактично зараз у військовий час, у війні приречений. Просто приречений. Він беззахисний, Безнах... беззахисний, слабкий, а значить приречений. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нової зустрічі!